звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Паспорт – це документ, який підтверджує особу та громадянство його власника. Кожен громадянин України повинен мати паспорт. Його можна отримати після досягнення 16 років. Цей процес займе небагато часу та сил, якщо знати всі тонкощі та нюанси. У сьогоднішньому випуску програми «Городничий» ми спробуємо пояснити, як діяти для того, аби отримати паспорт громадянина України. Паспорт громадянина України видається територіальними підрозділами Державної міграційної служби України за місцем проживання громадянина України. Паспорт є дійсним для укладання цивільно-правових угод, здійснення банківських операцій, оформлення доручень іншим особам для представництва перед третьою особою лише на території України. Паспорт громадянина України видається особам після досягнення 16-річного віку. Для отримання паспорта вперше батьки звертаються за місцем реєстрації. Коли батьки розлучені, проживають за іншими адресами, тоді ми працюємо з тим з батьків, з ким зареєстрована дитина. Є випадки, коли дитина за вини батьків ніде не зареєстрована. Також ідемо на зустріч, розглядаємо, де фактично проживає дитина. При зверненні громадян за отриманням паспорта вперше в обов'язковому порядку заповнюється форма заяви, на якої є відповідна фотокартка, і така ж сама фотокартка однакова вклеюється в паспорт і в заяву про оформлення. Одночасно надаються паспорти батьків, і для того, щоб одразу отримати реєстрацію дитини, одразу бажано подавати документи на право реєстрації в тому житловому приміщенні, де проживають батьки. Безхатнім громадянам паспорти видаються за місцем реєстрації їх переважного перебування. Для безхатченків в нас створений спеціальний центр, це притулок, саме для людей, які не мають постійного місця реєстрації, так званих безхатченків, як називаєте. Це соціальний заклад, він розташований в Вороновиці. Люди звертаються до них, вони ставлять їх на облік як безхатченків. І тоді вже безпосередньо Державна міграційна служба документує, встановлюємо особу громадянина, тому що це не просто громадяни, які не мають де жити. Це громадяни, які не мають жодного підтверджуючого документу. Ми направляємо запити в кожну область України, піднімаємо будь-які точки, за які опорно можна зачепитися, щоб встановити цю людину. Проводимо так звану процедуру встановлення. І якщо і громадянство, встановлюємо цю людину, підтверджуємо громадянство і документуємо. Іноземці та особи без громадянства, які набули громадянство України, відповідно до законодавства України отримують паспорти на підставі довідки про реєстрацію громадянином України, виданої територіальним органом Державної міграційної служби. А громадяни України, які постійно проживали за кордоном і повернулися на проживання в Україну, отримують паспорти в тому територіальному підрозділі, де оформлятимуть реєстрацію місця проживання. Видача та обмін паспорта проводиться в місячний термін. Частіше за все паспорт міняють при таких обставинах, як зміна прізвища, імені та по батькові. Почнемо з найбільш розповсюдженої, це обмін паспорта в зв'язку з переміною імені. Це може бути як в зв'язку зі шлюбом, так і ну, будь-яких добровільних засадах. Хтось хоче повернути якесь прізвище, яке було в роду, хтось хоче ім'я по-іншому, хтось хоче по батькові, там якісь обставини виникли, по батькові хоче змінити. Це дійсно є така процедура, і паспорт змінюється на підставі підтверджуючих документів. Людина подає відповідні документи, це свідоцтво про переміну імені. І на підставі цього міняється паспорт. На підставі свідоцтва про шлюб. Є так зване уточнення даних. Існує обмін паспорта у зв'язку з псуванням. Псування буває двох видів – умисне і неумисне. Також новий паспорт людина отримує при втраті старого паспорта. В разі втраті паспорта людина повинна звернутися за місцем реєстрації в свій територіальний підрозділ Державної міграційної служби. Співробітник приймає цю заяву,
відбираю людини подробне пояснення, як це сталося, і заводиться справа по відновленню втраченого паспорта. Якщо у людини викрали паспорт, то це вже заява про злочин. І людина – це скоєний злочин по відношенню до людини. І людина звертається до правоохоронних органів. Якщо людині протягом місяця потрібен документ, який підтверджує її особу, тоді у міграційній службі видається тимчасове посвідчення. При неумисному псуванні паспорта новий людина отримує безкоштовно. Якщо людина втратила паспорт, чи неможливо встановити після псування, що паспорт належить цій особі, необхідно буде сплатити державне мито в розмірі 34 гривень. Кодекс України про адміністративні правопорушення вбачає притягнення громадян України до відповідальності за певне порушення. Ну, перше основне – це втрата паспорта. Втрата паспорта і умисне псування. Надалі – це проживання без паспорта. Тобто людини паспорта нема і не хочу. Такого не повинно бути. Далі – проживання без реєстрації. Згідно закону України про свободу пересування і вільний вибір місця проживання, людина на протязі 10 діб повинна зареєструвати своє місце проживання. Якщо ми бачимо, що людина на протязі року ніде не була зареєстрована, це є жорстке порушення іменно статті 197 Кодексу України. Тобто це теж тягне за собою накладення штрафу від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів – від 17 до 51 гривні. Загалом для оформлення паспорта особа подає пакет документів. Заява про видачу паспорта. Заява заповнюється особисто заявником від руки, розбірливим почерком, з вичерпними відповідями на всі питання, без скорочень і абревіатури. Допускається заповнення заяви іншими особами за осіб з фізичними вадами, психічно хворих та інших. Свідоцтво про народження. Заяву та документи, оформлені неналежним чином, до розгляду не приймаються і повертаються заявникові. Дві фотокартки розміром 3,5 на 4,5 см. Фотокартки, що подаються для оформлення паспорта, повинні бути виконані з одного негатива із зображенням обличчя виключно анфас, без головного убору, виготовленими на тонкому білому або кольоровому фотопапері без кутка. Для громадян, які постійно носять окуляри, обов'язкове фотографування в окулярах. Квитанцію про сплату державного мита або копію документа про звільнення від сплати державного мита. При досягненні громадянином 25 і 45-річного віку в паспорт необхідно вклеїти фотокартку, яка відповідає досягнутому віку. До паспортної служби не пізніше, ніж через місяць після досягнення відповідного віку потрібно подати паспорт, дві фотокартки вище згаданого розміру. Паспорт, у якому не вклеєно нової фотокартки, вважається недійсним. Паспорт необхідно поміняти також, якщо він непридатний для користування, а саме – відсутність або пошкодження фотокартки, псування записів про прізвище, ім'я та по батькові, дату або місце проживання. Державне мито становить 34 гривні. Отож, щоб не мати проблем з міграційною службою і не сплачувати штраф, вам необхідно. Крок перший – не псувати та не губити паспорт. Крок другий. Не пізніше, ніж через місяць після досягнення 25 і 45-річного віку, необхідно звернутися до паспортної служби, щоб в паспорт вклеїли нову фотокартку. Крок третій. Ні в якому разі не робити жодних записів у паспорті власноруч. Крок четвертий. Не давати свій паспорт у заставу. Отож, щоб отримати паспорт громадянина України, потрібно витратити зовсім небагато часу. Головне – мати при собі усі необхідні папери, прийшовши до міграційної служби. Паспорт у вас на руках буде через місяць. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми спробуємо допомогти у вирішенні ваших проблем.